Ну, так, по-среднему оцениваю. Ну, я считаю, что они свою работу выполняют. А как выполняют, это уже, знаете, то есть много факторов таких, что возможности разные у людей. Дорожна служба хай краще робить. А комунальники своє діло виконують? Не зовсім. А знаєте чому? Контролю з боку керівництва дуже мало. От тут приклад. Один працює двірником, він цілий день працює, а інші працюють, ну, не більше години. І головне, що ті послуги, що вони дають, не відповідають тій ціні. На більшість підвалах вода і каналізація тече. 98 копійок за квадратний метр. Це вже по новому тарифу. Рахуйте, з одного будинку скільки це виходить? Та вже солідна сума, правда? За ті гроші вже можна щось робити. Але так, оце територія чиста, тут і вбирають, оце все мені подобається, все нормально, ну, але під'їзди бажали би бути кращим. Подивись, скоро впаде на голову у нас, а ніхто не хоче. Там багато жерці треба покласти, щоб не промокало, не треба багато. Я би сказав, що в мікрорайоні Курятовича добре. От, так от, каналізації чистяться своєчасно, двір підмітається, значить, так, нічого, ніяких претензій до них немає. Ніяк. Дуже великі послуги беруть за то. За димоходи взагалі беруть там страшно. Половину більше, ніж з того, а ні разу їх не чистять. То в мене було 46, а тепер у мене 82. То задер платиш, послуги ніякі. Лампочки не міняють. Подвалі грязно. Вперше вивісили там об'яву, що треба чистити. За такі гроші платимо нічого.